Мої вітання усім глядачам в ефірі. Проект децентралізація дайджест дайджест-реформи». підбиваємо підсумки чергового тижня. І вже традиційно починаємо з урядових новин цього тижня. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив про спільне прагнення, аби вся Україна складалася із сильних, самодостатніх та розвинутих громад. Також очільник уряду повідомив, що в Україні наразі створено 705 об'єднаних територіальних громад, фактично в усіх областях. І надалі цей процес набиратиме обертів, адже об'єднання це новий рівень розв'язання нагальних питань, які турбують людей. Далі пряма цитата прем'єра прем Володимира Гройсмана. Важливе усвідомлення людьми цінності об'єднання, збереженні сіл та самобутності. Це дає можливість вийти на новий рівень розв'язання питань, які людей цікавлять: освіта, охорона здоров'я, дороги тощо. Ми, як держава допомагаємо. Підкреслив Володимир Гройсман. Ну а тим часом віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадій Зубко заявив про те, що децентралізація та конкуренція між забудовниками дозволять зменшити вартість житла. Урядовець також розповів про нові державні будівельні норми, законодавчі унеможливлення корупції під час визначення поверховості будівництва, проблему створення соціальної інфраструктури та безпечних доріг. Створення комфортного середовища та механізми зменшення цін на житло для громадян з приводу останнього геннадій Зубко заявив. Далі цитата: зараз у нас є така гаряча дискусія, тому що забудовник, сплачуючи пайову участь в місто, тим самим пайова участь на розвиток мереж, також впливає і на вартість квадратного метра, який купує громадянин, який сплатив податки до муніципалітету. І в чому полягає принцип децентралізації: що на сьогоднішній день кошти, повноваження і можливості. Передані на місця. І ці повноваження стосуються того, що податки залишаються всередині і є можливість встановлювати податки і на нерухомість, і акцизні податки. І саме головне податки на землю. Краще місце, будь ласка, більший податок на землю. Краща нерухомість ти можеш взяти більше, наголосив віце-прем'єр-міністр. Далі переходимо до регіональних новин на зимово-весняний період 2018 року. В місцеві бюджети Миколаївщини надійшов 1 мільярд 370 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Про це повідомляє головне управління державної фіскальної служби у порівнянні із 2017 роком. Надходження ПДФО збільшилися на майже 250 мільйонів гривень або ж на 22%. відсотки. Ну, а тим часом шість ОТГ Харківської області отримали у комунальну власність 7397 гектар гектарів землі. Відповідні акти прийому передачі земель сільськогосподарського призначення, які знаходяться поза межами населених пунктів, підписано 6 червня. У заході взяли участь виконуючий обов'язки начальника держгеокадастру у харківській області Василь Саранча та голови шести ОТГ. Ну, а об'єднані громади Тернопільщини також отримали тисячі гектарів землі у власність. Загальна площа становить понад 7,5 тисяч гектар. Інвентаризацію земель проводить Тернопільська регіональна філія центру ДЗК, а фінансуються роботи з державного бюджету. Тепер ОТГ зможуть розвивати сільськогосподарську кооперацію на селі, що надасть можливість збільшити самозайнятість жителів сільської місцевості. Передача сільськогосподарських земель ОТГ дасть можливість створити відповідні умови для розвитку громад та допоможе привабити інвесторів. Продовжуємо новинами громад за майже 2,5 роки від часу об'єднання. Великогаївська громада Тернопільського району стала фінансово спроможною, ефективною та самодостатньою. За цей період стали відчутними покращення для місцевих жителів. А сама громада поступово оновлюється. Тут відбудовуються дороги, розвивається соціальна інфраструктура, відкриваються нові приміщення та реконструйовуються старі. За два роки робіт освоєно понад 10 мільйонів гривень як із субвенції з державного бюджету, так і з власних коштів громади. І остання на сьогодні інформація: голова прикарпатської ОТГ Дмитро Іванюк розповів про здобутки своєї громади, яка складається із чотирьох сіл та має населення усього 2779 осіб. На самому початку мешканці одного із сіл не хотіли приєднуватися до ОТГ. Щоправда, згодом цю думку змінили. Тепер тут розвивається зелений туризм. Є чотири садиби, які можуть прийняти понад 50 туристів. Але гордість, гордістю громади, на думку її голови, є новозбудована школа. Усього ж за рік громадою реалізовано 34 проекти на суму понад 8 мільйонів гривень, в тому числі і забезпечення швидкісним інтернетом. Планують і далі розвивати зелений туризм та побудувати форельні господарства. І на цьому черговий випуск проекту Децентралізація дайджест реформи завершуємо. Дякую за вашу увагу і до наступної зустрічі.